Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні поговоримо про довіру до поліції та судів в Україні. В нашій студії адвокатеса, правозахисниця, засновниця громадської організації «Ліга українських правозахисників» Юлія Сегеда. Юлія Сегеда – адвокатеса, правозахисниця, засновниця та керівниця громадської організації «Ліга українських правозахисників», волонтерка. Має вищу юридичну освіту, депутатка Дніпровської районної ради, тренерка та експертка у галузі захисту прав людини. Своєю місією обрала захист жінок і дітей, багато часу приділяє соціальній адвокатурі. За вагомий внесок у розвиток державності та професіоналізм, за допомогу у зміцненні обороноздатності України, нагороджена орденом княгині Ольги, за гуманітарну участь у антитерористичній операції та за сприяння Збройним силам України. Юлія, вітаю вас в нашій студії. Вітаю. Тож ми сьогодні будемо говорити про довіру взагалі до поліції, до судів. Хочеться розпочати з одного дослідження останнього, яке було реалізоване Київським міжнародним інститутом соціології в період травня 2020 року. Саме там одне з питань до населення України було, чи відчуваєте ви публічну безпеку у державі. І в Україні відповіли 65% опитуваних, що вони відчувають дійсно саме безпеку у державі. Якщо порівнювати з країнами ЄС, то там цей показник десь 82%. Насправді, от 65% досить така значна, як на мене, цифра для країни, в якій, в принципі, зараз і пандемія, і збройна агресія також. Ну, це дуже оптимістична, на мій погляд, цифра, і я вважаю, що вона завищена, тому що, на мій погляд, ця цифра в реальності набагато менше, але вона зростає, саме таке відчуття безпеки публічної, тобто це на вулицях. І ця довіра, і це таке відчуття безпеки зростає з появою у нас патрульної поліції. Тобто, коли у нас з'явилась патрульна поліція, я вже казала про це, що це, на мій погляд, наша надія. Це дійсно той підрозділ, який новий, який такий прогресивний, на мій погляд, і який дійсно може повернути довіру суспільства до поліції. Але поліція – це не тільки патрульна поліція. Це, перш за все, це райвідділки, куди приходять люди, які потрапили в біду. І коли вони стали жертвами злочинів, коли вони постраждали від правопорушень, вони куди потрапляють? До райвідділку. І ось тут починається найцікавіше, тому що патрульна поліція відреагувала першими. Наприклад, вона приїхала за викликом 102, потім вона перенаправила цю особу, ну, тобто вона здійснила якісь такі термінові якісь дії. Можливо, якщо у патрульних є там змога, вони можуть затримати зловмисника, там правопорушника, так, але якщо не можуть, але вони відреагували, приїхали, і потім вони перенаправляють цих постраждалих людей до райвідділку. І ось на цьому довіра закінчується. До речі, чому ми почали про довіру? В пункті 3 статті 11 закону України про національну поліцію вказано, що рівень довіри населення до поліції є основним критерієм оцінки ефективності діяльності органів і підрозділів поліції. От якщо поговорити про дослідження саме довіри населення до поліції, до судів,
Чи знаєте ви про ці дослідження і наскільки давно вони проводилися? Вони проводились, наскільки я пам'ятаю, давно. Це було ще до 2014 року. Там були дуже невтішні показники. Рівень довіри до суддів був 3%. Це дуже мало. Це взагалі відсутність судової системи. І потім саме ці дослідження, які проводились міжнародними організаціями, вони ж фактично і стали приводом для того, що Україні вже там європейська спільнота сказала, ну добре, якщо ви хочете в Європу, то тоді вам потрібно реформувати поліцію, реформувати суди. Європа поставила Україні такі вимоги. Тобто, якщо ви хочете до нас, то будь ласка, у вас повинні бути, в Європі є такі поняття, як мінімальні стандарти. Так ось нам до їх мінімальних стандартів було дуже далеко. Європа поставила нам таке завдання, і ми його, знаєте, так би мовити, зробили вигляд, що ми його виконуємо. Тому що я, наприклад, 2 роки тому я просиділа в атестаційних комісіях поліції, пам'ятаєте, була атестація поліції? Ну, дуже невтішно, тому що потім за реєстром судових рішень я подивилася, що всі ці співробітники, яких багато співробітників, яких комісії рекомендували до звільнення або до пониження там посади, вони відновились через суд, і потім ще за цей період часу, коли вони не працювали, вони ще стягнули з держави, з бюджету відшкодування, тобто заробітну плату, коли вони не працювали. Тому я вважаю, що реформа поліції в Україні провалена. І я це спостерігаю і потім, після ось цієї атестації, я спостерігаю, а що відбувається зараз. Ну, фактично нічого не змінилось, що було до атестації, те і залишилось. І якщо людина хоча б раз стикнулася або потрапила, або прийшла, звернулась до райвідділку поліції, там, до прокуратури, до суду, ви запитаєте у цієї людини, а чи вона відчула, що її проблема вирішена? Але чи відчула вона те, що люди, які там за зарплату, за заробітну плату, вони там працюють, як ось цей весь штат утримуємо всі ми? І та особа, яка тоді звернулась, вона теж утримує своїми податками ось цей штат співробітників. А чи відчула вона, що вона захищена? Ну, я вам скажу так. Ну, 99% вам скажуть ні. Юлю, а до речі, ось саме атестація, так? Які результати її були загальні? Та ніяких не було загальних результатів, тому що там фактично ось це положення про цю атестацію, воно було прописано настільки неправильно, що атестація фактично, ну, вона була провалена, тому що були можливості оскаржити рішення комісії. Не тому, що там комісія якось там плохо працювала, а тільки на підставі ось таких от недоліків у тому законодавстві, яке фактично регулювало проведення цих атестацій. Ну, я не шкодую, так, я витратила на це багато часу, мого особистого часу, але я все ж таки не шкодую, тому що я для себе я зрозуміла, що потрібно для того, щоб дійсно наші органи державної влади взагалі були здатні на те, щоб якось змінюватись. Юля, а взагалі ось ці результати, вони нікуди не йдуть? Тобто публічно кожна людина не може ознайомитися з результатами тестування ось цього? Ну, це можна зробити за запитом, наприклад, там відносно там якогось там… Це не відкрита інформація, не в відкритому доступі, ні? Ну, це і не секретна інформація. І коли ми були в атестаційних комісіях, то багато членів комісії, які громадські діячі з громадськості, які були зі мною, вони постійно висвітлювали на своїх сторінках, як проходить ця атестація. І багато таких, знаєте, резонансних таких було у нас таких виявлень таких ось. І про це говорили, про це писали, але все рівно потім, знаєте, час пройшов. За реєстром судових рішень там ніхто особливо не спостерігав. І дуже багато цих співробітників потім просто відновились через судові рішення. Юлю, то ви ж багато часу
приділяєте соціальній адвокатурі? І загалом спілкуєтесь з багатьма жінками, з дітьми, яким допомагаєте. То розкажіть, будь ласка, які враження, от, напевно, до вас звертаються ті, хто не отримав підтримки, так би мовити, допомоги в поліції? Ну, звісно, так. Звісно, яким так. Яким ви допомагаєте? Ну, ось дивіться. Які випадки бувають? Ну, ось дивіться. До мене потрапляють випадки вже такі, знаєте, ну, дуже важкі. Дуже важкі, коли вже є загроза життю та здоров'ю. Ну, більшість таких ось кейсів, більш таких справ звертаються, постраждалих звертаються до мене. Ось я хочу, щоб зрозуміли ті, хто нас бачить, чому я вимагаю дій від поліції, чому я на цьому наполягаю, чому я така, ось чому я така наполеглива. Тому що, наприклад, відповідно до кримінально-процесуального кодексу, потерпіла особа, тобто особа, яка постраждала від злочину, вона є стороною обвинувачення. І на цій стороні, разом з нею, слідчий, прокурор. Тобто, коли постраждала людина, приходить до райвідділку, вона повинна прийти туди, де її захистять, де її почують. Ніде її відфутболять, а де їй дадуть захист і дадуть їй змогу відновити свої права. У нас є така стаття, ось я нараджу там всім читати кодекси, так? Але є така стаття 2 в кодексі кримінально-процесуальному. Там такі, знаєте, завдання кримінального провадження. Так ось завданням кримінального провадження і є захист потерпілої особи, притягнення винної особи до відповідальності і відновлення прав потерпілої особи. Що ми бачимо? А ми бачимо, що більшість звернень взагалі відфутболюються. Поліція не хоче працювати, просто не хоче. Наприклад, коли ви звертаєтесь до поліції з заявою про те, що скоєно злочин, то поліція взагалі на цій стадії не має права аналізувати, що там був злочин, не був злочин. Вони зобов'язані по кодексу внести дані в відомості до реєстру. Це так, пам'ятаєте, раніше це було порушити кримінальну справу. Пам'ятаєте? Так, так, так. Ось зараз це внесення відомості до реєстру. От і почати слідство. Це єдине, що вони зобов'язані здіяти, зробити. А що вони роблять? Вони вам відписують, що ваше звернення на, про злочин розглянуто як звернення громадян. Хто взагалі вам сказав, що ви взагалі тут маєте право розглядати заяву про злочин за законом про звернення громадян? Цей закон взагалі не має відношення до заяви про злочин. Але вони це роблять, сподіваючись на те, що люди просто не знають своїх прав. Люди не знають своїх прав, люди не вміють себе захищати. І люди, знаєте, такі у розпачі, вони виходять у розпачі, вони приходять там через тиждень. Наприклад, людині не сказали, якщо вона побита, людині не сказали, що вона повинна там пойти, там, наприклад, там в експертизу, там зробити там якісь там обстеження. Так? Вона там, їй нічого не сказали, їй сказали, а, заява є, йдіть. Людина приходить через тиждень, вже немає наслідків, вже немає слідів цього, наприклад, злочину, тілесних ушкоджень. І весь цей тиждень або два ніхто нічого не робив. А потім людина отримує там відписку або взагалі нічого не отримує. І яка довіра? І знаєте, ось поліція, прокуратура, суди, ось яка така основна така проблема у нас, у всіх з вами, вони не розуміють, що вони надають послугу. Ось у держави Україна є позитивне зобов'язання перед кожним з нас, хто мешкає на території України, забезпечити нашу безпеку і наші права. Тобто це зобов'язання держави. Держава для того, щоб виконати це зобов'язання за наші з вами гроші, тобто всі ми своїми податками. Так, звісно, всі сплачуємо податки. Так, ми утримуємо ось весь цей штат державних чиновників. Ну, зараз ми будемо говорити про прокуратуру, поліцію, суди. Ось ми їх всіх утримуємо, так? Вони надають послугу. Вони надають послугу кожному громадянину. Послугу безпечності. Розумієте? Вони не розуміють, що вони надають за наші з вами гроші нам послугу. Вони розуміють, що вони такі, знаєте, там вершителі суду.
Юлія, які можуть бути методи впливу на поліцію? От, наприклад, людина прийшла з заявою про злочин, а їй відповіли, що як на звернення громадян. Яким чином ви поступаєте, коли стикаєтесь з такими випадками? Ну, тут все просто. Я вже навіть не нервую. Я раніше і колись там в молодості я нервувала, мені, знаєте, так боліло, ну чому ж все так? Зараз я навіть не нервую, тому що є відповідний чіткий порядок. А якщо людина написала заяву про злочин, про кримінальне правопорушення, то слідство повинно початись одразу, негайно по кодексу, або там протягом 24 години є на те, щоб внести відомості в реєстр досудових проваджень. Ну, немає, так немає. Я чекаю 24 години і потім звертаюсь до суду зі скаргою слідчому судді, де прошу зобов'язати райвідділ внести відомості та почати слідство. Це займає десь так, ну 8-10 там, це займає такий проміжок часу. Потім я отримую цю ухвалу. Ухвала суду направляється в райвідділ, і райвідділ відкриває таке слідство і починає слідство. Тому це просто потрібно знати, що є такий порядок. Якщо наші глядачі почують від вас ось цей порядок і стикнуться з такою ситуацією, коли вони прийшли до райвідділку, а їм відповіли, як вони принесли заяву про злочин, їм відповіли як на звернення громадян. Вони самі чи можуть скласти ось це звернення до суду і отримати відповідь? Чи треба звертатись обов'язково до юристів, до адвокатів? Взагалі-то це не складна заява. І я навіть десь викладала її на якомусь сайті, я навіть шаблон такої заяви викладала. Але все ж таки, знаєте, лікувати себе самостійно, або там захищати себе з юридичної точки зору самостійно, я все ж таки не раджу, тому що або потрібно звернутися до адвоката, який надає платні послуги, або у нас є система безоплатної правової допомоги. Якщо ви відповідаєте таким критеріям, то ви можете звернутися туди і отримати правову допомогу безоплатно. Але все ж таки, ну, самостійно я не раджу, але в цьому немає нічого такого складного. Це зараз взагалі-то це така, ну, навіть формальна дія, тому що поліція дійсно зобов'язана відкрити провадження і провести, бодай, перші слідчі дії. Ну, тобто перевірити ті обставини, які викладені в заяві. Але не просто так почитати і відписатися, а дійсно вчинити слідчі дії, здійснити. Юлія, а скажіть, будь ласка, от, наприклад, якщо проблеми з судами, коли вашу справу, наприклад, там, або справу якоїсь людини не розглядають, або розглядають не... Ну, людина вважає, що не довіряє, так, несправедливо. Ну, що, знаєте, ж, можливо, якісь випадки такі з вашої власної практики розкажете, і як діяти? Я навіть нам часу не вистачить, щоб я розповідала всі випадки. У мене за 20 років адвокатури дуже багато таких випадків. І, знаєте, можливо, якийсь такий показовий найбільше. До 14-го року у мене взагалі була така колекція суддівського абсурду. Тобто рішення суддів були дійсно абсурдні. Там вони взагалі не мали нічого спільного із якоюсь там юриспруденцією, навіть так. Потім ситуація змінилась, я це констатую, я це визнаю, і я дуже цьому радію, що, наприклад, мене зараз, знаєте, так ось, зараз читаю з інтересом, я читаю рішення Верховного суду, який вже сьогодні, він так відноситься до своїх рішень не так, як раніше. Це обґрунтовані рішення. Рішення Європейського суду з прав людини стали для України обов'язковими, стали частиною нашого законодавства. І це дуже так, ось, знаєте, так дуже подвигнуло нас до такої, можна сказати, що ми рухаємось в бік правової держави. Але щодо суддів, знаєте, чим відрізняється суддя від Бога? Бог ніколи не вважав себе суддею. А у нас більшість суддів вважає себе богами. І вони повинні розуміти, що
від їх справедливих, обґрунтованих рішень залежить, як людина буде сприймати себе у державі. Чи вона захоче народжувати тут дитину, чи вона захоче жити в цій країні, чи вона відчує себе безпечною, розвивати бізнес, чи ні. Люди будуть біжати з цієї країни або будуть тут залишати. І, на жаль, це дійсно залежить від кожного дільничого, кожного судді. Що ж з цим робити? Головне питання. Реформування? Ну, відчаю тут не може бути, тому що, я, наприклад, хочу, щоб мої діти, мої дівчинки жили в країні, в цій країні, і щоб вони жили в правовій країні. Тому що ми можемо зробити? По-перше, ми не повинні залишати ці випадки не повинні. Я розумію, що це важко. Я розумію, що всі вже зневірені. Я розумію, що коли вас відфутболили в поліції, або коли там ви стикнулися з такою несправедливістю, я розумію, що вам вже нічого не хочеться. Ви більш ніколи не звернетесь, ви будете якісь там свої проблеми вирішувати самостійно. Ну, поки так ми будемо робити, і система не зміниться. І наші діти будуть так само приходити і так само розчаровуватись. Тому що потрібно? На кожний подібний випадок треба реагувати. Так, треба звертатись за допомогою до фахівців. Наприклад, зараз є і безоплатна правова допомога. Так, ми, до речі, проводили інтерв'ю і досить чітко розповідали, як можна звернутися. Це насправді досить просто. Вони виходить. Доступні. Вони доступні. Може, ви про них не знаєте, то я вам про них говорю. Так, і вони є буквально в кожному місті України, в кожному районі. Так, і можна там загуглити, там і знайти їх адреси, телефони, звернутись. Є громадські організації, які надають таку правову допомогу також. Є платні юристи, платні адвокати. І я всіх призиваю до того, щоб ми не залишали такі випадки. Боріться за свої права. Ми повинні підвищувати нашу культуру, культуру захисту себе, культуру захисту своїх прав. Ми повинні над цим працювати. І дітям ми повинні говорити, що за свої права треба боротися. Тобто такий контроль суспільства повинен бути таким міцним і міцнішим ставати. Так, Якщо дивитись на європейські, наприклад, держави, ви, напевно, порівнюєте, як там все ж таки суспільство більш... Мені важкувато так не розчаровуватись, тому що я проходила навчання у Страсбурзі, і я дійсно розумію, що таке правова держава, і що таке реальна довіра до судів, і що таке розуміння судів, що вони фактично, їх завдання – це правосуддя. Правосуддя. І європейська система виходить з такої, з першого такого, що на першому місці у нас права людини. У них є мінімальні стандарти, у них є доступу до правосуддя, мінімальні стандарти там реагування поліції. Тобто, взагалі-то там, якщо поліція або суди би зробили та вчинили ось так, як, наприклад, у нас, то там були би дуже такі серйозні кадрові рішення. Ну, у нас вся система спрямована на те, щоб просто виживати. Тобто система виживає. Система. І з цією системою стікається така маленька людина, незахищена. Порівняно з цією системою, вона така маленька, а система велика. Юлія, до речі, я досить часто читаю ваші пости в Фейсбуці, і інколи просто жахливо, коли бачиш такі випадки несправедливості, особливо, коли вони стосуються маленьких дітей. Як, наприклад, сексуальне насильство над дитиною, коли такі справи
закриваються в судах, то це взагалі жахливо. Я нарахувала з приводу цього мого посту, то знаєте, я спитала у мами цієї дівчинки, ми ніколи не називаємо цю дівчинку, але ті батьки, в яких діти навчаються з цією дівчинкою, вони ідентифікували цю ситуацію, тому що вони були свідками того, як дитина реагує, коли вона бачить цю особу, а ця особа так дуже наполегливо, так би мовити, знаєте, так ось вривається в життя цієї дівчинки. І я нарахувала 28 звернень до Соборного райвідділу. 28. Стосовно цього випадку? Це був не єдиний випадок. Порушення кримінального провадження і слідство було у Шевченківському райвідділку. Цим же не було завершена ця ось доля дівчинки. І там він ломився до них в квартиру. Він намагався, там була спроба викрасти дитину, коли він її запер фактично в своєму автомобілі. Дівчинка там билась в цій автівці. Навіть є батьки, які були свідками, вони врятували цю дівчинку. Мати трішки раніше відпустили дітей з навчання, там дівчинка дуже багато займається позашкільними різними там навчаннями, і трішечки їх раніше відпустили, мати буквально була там, в двох хвилинах там, вони там розминулись, так, і він вже схопив цю дівчинку, посадив до себе в автівку, забрав її, дівчинка там билась в автомобілі, і батьки фактично врятували цю дівчинку, врятували батьки, і вони, от бачите, люди, які були в цій ситуації, поруч, якщо мене чують люди, які були в цій ситуації поруч, в лікарні, коли він ломився до них в лікарню, коли рятували там дівчинку з цього авто, вони, там сусіди, які цю дівчинку там спасали, коли він приїхав, розумієте, вони всі молодці, всі, тому що вони не залишились осторонь, вони навіть, знаєте, ось людина витратила свій час, пішла до нотаріуса, для того, щоб зафіксувати ось цю подію і ось ці свідчення, люди навіть, батьки навіть пішли до нотаріуса і засвідчили свої, ось цю розповідь свідчення, вони засвідчили навіть нотаріально. Тобто, розумієте, наскільки всі люди згуртувалися разом, і намагались допомогти. У мене просто ось така стопка пояснень різних людей. І 28 звернень до Соборного райвідділку поліції, які закінчувались відписками. До речі, відписки всі однакові, навіть граматичні помилки однакові в них. І там є деякі, і там 5, це під копірку. Так, або там 5 чи 6 там відповідей, де взагалі там прізвище було помилково, і воно так і залишилось помилкою і в інших. Розумієте, на що держава гроші витрачає? У мене питання. Юлія, я вам дуже дякую. Насправді вже в нас закінчується час ефіру. Напевно, звернемось ще раз до мешканців Дніпра, в частності, взагалі всієї України, не бути осторонь і бути, напевно, контролювати більше. І контроль суспільства має бути більш міцним. І контроль суспільства, і захищати себе потрібно. Безпека в державі стала більше. Але треба захищати себе. Дякую вам. Дякую. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре.